Всім привіт! Сьогодні субота. Зараз глянемо 24 червня. 2 години 5 хвилин. Подивимося, що тут по цінам. На сьогоднішній день. Як завжди, перші ларьочки зразу ціни завищені. Треба йти трохи далі. Так, черешня по 40. Що тут ще? Лимони 15, кукурузка, ось тут уже по 30 черешня, абрикоски 25, ну, в общем, ви ціни бачите. Зараз подивимося далі. Цибулька 15. До речі, курс зараз вже до гривні не 1 до 2, а 1 ліра, гривня 60 зараз. Ось такі тут сливки по 20, апельсини по 15. Вон кавуни 8 лір за кіло. Там в кінці я бачив взагалі там по 15, по 20 за цілий кавун. Зараз прийдемо, глянемо. Так, тут по 35 черешні. Що тут? Помідора 10. Перчик по 10, по 15. Укроп 10. Цибулька свіженька 15. Петрушка по 5. А то якщо 10 лір, це значить 16 гривень зараз. Полуниця по 30, тут по 40, ну, черешня 35-40. Ну, така. Ось тут зразу свіжі соки, шаурма, дивіться, яка гарненька. По 30, 2 кіло за 50. Ось так само. Помідори 8 лір, огірки 7. Бачите, далі йдемо, все дешевше. Кабачки по 8. Людей сьогодні небагато. Зараз саме пекло 2 години дня. Така установочка. До речі, базар в районі Хурма. Це ж Сонька моя. Так. Давайте пройдемо ще трішки. Так, отам багато всяких одежі, речей. Ось тут по 10, по 10. Квіточки. 20 лір за штучку динька, цибуля 15-12, лимони по 20, баклажан 15, ось тут по 10 огірки. Якось так. Давайте ще трішки далі пройдемо. Тут вони все з дерева продають. Тут вибираю ще по 5 огірки. Так, що тут? Заморські фрукти, ого, 300 за кіло за лохину. Всякі манго, не манго. Ось тут. О, тут по 7 вже. 7, 10, 15, 7. Такі. Такі цінні.
Щось людей небагато. Сьогодні, до речі, перший день свята Курбан-Байрам. У них тут цілу неділю свята, все буде закрите. Ну, маю до всяких государственних закладів. Ну, непонятно, чого морква так подорожала. 35 лір за кіло. Саме дорожча морква. Так, що тут? Кіло 7. Аби карпуза, супер! Супер! Карпуза! Понятно? Каже, йди бери. Так, тут щось по полтиннику. Виноград уже пішов. Авокадо 2 за 25, а тут 3 за 25. Апельсинчик. Вони роблять зразу фрешик. 12 за кіло. О, горох. Появився горох. 17 лір. Фреш. Оливки 80-90. Які хочете. Щось взагалі людей сьогодні мало. Всі на святах. Напевно, пороз'їжджалися, бо десь біля моря всі. Жара сьогодні на сонці більше 40, а так десь 32-35 сьогодні. Напевно, зараз навіть 35, на сонці більше 40. Температурка. Ну, так от. Ну і хорошо, нема того натовпу на базарі. Вибирай все, що хочеш. Тут по 30 черешня. Авокадо. Ну, в общем, ви самі бачите, які ціни. Така невеличка цибулька по 8. Ось тут зелень по 5. Яблуки по 5. І по 10. Тут по 15 вже великі, гарні. Так, що тут сухофрукти, горішки. Ось дивіться самі ціни. Ось такі солодощі. Щоб було в гривнях, множте на 1,6. Ось такі. Ми трішки обійшли базарчик. Ну, давайте ще сюди зайдемо. Ось такі ціни. Ось сири на сири. Ціни на сири, точніше. 170-90. Оливки також, вони є 50, а є 100. Середні 80. Ось тут лимони вже по 10. Знаєш, ти треба. Йдеш на базар, робиш перший раз швидко обход по базарчику, де що, які ціни. Яка середня ціна, прицінюєшся і потім вже розумієш на сьогоднішній день, де що, що загнули ціну, а що середня по всьому базарі.
Ось тут по 30 за штуку вже. Ось якось так. Такий сьогодні базар. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався, кому цікаво. Стежити за новими випусками. Всім пока і дякую за перегляд і ваші лайки.